Паша Парфені вже з нами на зв'язку. Привіт, Паша! Нам дуже сподобався твій виступ на нацвідборі. Так багато всього відбувається на сцені. У пісні є сильний етнічний вайб і драйв. Добрий дуже день. Дякую. Слава Україні! Героям слава! А оці роги на голові у дівчат – це ж не частина національного молдовського костюму? Насправді частина. На свята у нас є така традиція вдягати подібні костюми. Насправді, якщо я не помиляюся, мені здається, я бачив схожі костюми в Україні, у Львові, в період різдвяних свят. Маланка. Так, під час Маланки, вірно. Точно. У нас з вами в цьому плані багато спільного. Так, це правда. Ми знаємо, як багато приємних речей відбувається з артистом, який виграв національний відбір і збирається представляти свою країну на фіналі. Вечірки, знайомства, популярність тощо. Але з іншого боку, це і нелегко, правда? Що найважче в усій цій історії? Найскладніше особисто для мене знайти достатньо часу для сну. Що ти думаєш про українських учасників, гурт «Творчі»? Я вперше зустрічався з Андрієм і Джефрі в Барселоні на першій вечірці Євробачення. І з самого початку ми сподобалися одне одному. І я впевнений, що до фіналу станемо справжніми друзями. Так і буде, Паша. Знаєш, ми ж знаємо, що ти знаєш українську насправді, так? Да, розумію, да. Розумію. Давай трохи українською поговоримо. Друзі, я кохаю вас. І моє серце з вами з початку війни. Дякуємо тобі надзвичайно. Дякую. Я з тобою в Ліверпулі попрацюю над українською, я тобі обіцяю. І Аня теж. Так. Дякуємо. Дякуємо за розмову і побачимося у Ліверпулі. Удачі!